Так, доброго дня. Чи можна клеїти мінвату на ляпухи, якщо стіна досить рівна, перепад до 1 сантиметру? Теоретично так, Маріан, а практично ну, це погано. Я зараз вам розповім, чому. Ви можете це перевірити, зробивши теплотехнічний розрахунок. Ось, дивіться. Значить, коли... На ринок України будівельний спочатку зайшов екструдований пінополістирол фірма BASF. І у них спочатку було обов'язкове штукатурення стіни, і потім на гребенку клеїться сам утеплювач. Ось, але вслід за ними зайшла мінеральна вата, і так як ППС вже завоював частину ринку, їм потрібно було його вибити. І вони сказали так: ППС – це екструдований пінопласт, він паронепроникний, його обов'язково треба стіни штукатурити, і вони праві. І вони праві. Обов'язково треба штукатурити. Під пінопласти фасад обов'язково. А от в нас мінеральна вата, вона має гарну паропроникність, їй ця штукатурка нафіг не нужна, тому що все одно це повітря, 95% повітря. Ну, то є там ці воздушний прошарок чи нема, то можна все це ляпити на ляпухи, ось, і все це буде працювати. І ось так от вони завоювали цей ринок. Але потім виявилось, що коли ви будете клеїти на ляпухи, то мінеральна вата, вона буде мати нерівності, тобто вона буде десь між цими ляпухами провалюватися. Тобто вона має ось таку хрінь. І виходить, що коли сонечко десь так наискось світить, то стіни просто пипець, вони як мазанка виглядають. Тут навіть пінопласт, коли ж поклюють, видно, а мінвата це взагалі був жах. І ось виходить так, що коли фасадчики починають працювати, вони ж як працюють? Клей, щоб його нанести, треба прижати. Розумієте? А як його можна прижати, якщо воно пружинить, воно пружне? Тобто він надавлює, а воно назад віддавлює. Розумієте? І виходить так, що коли між ляпухами, мінвата на ляпухах, і починають наносити цей шар штукатурний, його починають вирівнювати. Тому що коли воно криве, то зауваження... І ну, навіть коли сонце збоку не світить, але все одно воно криве, воно на око криве, розумієте? Там кожен кут він кривий, кожне примикання воно криве. І фасадчики починають це вирівнювати. От чому вони не люблять цю мінвату? Мало того, що вона колиться, так її ще вирівнювати, це жах. Тому що якщо ви будете наносити дуже товстий шар, він буде схватуватися, висихати, провалювати, зменшуватися в об'ємі. Якщо ви наносите тонкий шар, то коли будете вирівнювати, трошки сильніше жмете, і він ламається. Ось, і от вони починають слой за слоєм це вирівнювати. І в них виходить, що мінімум ось ця товщина штукатурки, шпакльовки, там 5 мм, а десь вона може бути і 15 мм. Взагалі-то. Ось, і виходить так, що в середньому 10, отак от з вас гроші візьмуть, але якщо ви зробите розрахунок теплоопіру цієї стіни і звернете увагу на зволоження мінеральної вати, то ви побачите, що зона конденсації знаходиться ось тут. І коли у вас шар штукатурки більше 10 мм, то йде переволоження. Тобто навіть влітку ця стіна не висихає. Іде так зване порушення парапроникності шарів. Тобто шар – це не тільки парапроникність матеріалу, це ще його товщина. І чим товще, тим гірше буде пропускати пар. І ось виходить, що виробники мінват, вони знають про це. Тому якщо ви поглянете, то побачите, що мінеральні вати під технологію мокрого фасаду мають більшу щільність, вони мають більше клею. Це для того, щоб коли оця мінвата зволожена почне тут замерзати, буде мікророзрив, тобто волокна рвуться. І рік за ріком
потрошку йде надрив. І через декілька років оця вся штукатурка, вона може пластами відпадати. Тим паче, коли ви на неї поглянете, змочите водичкою і побачите, що ця шпаклівка має отакі ось тріщини. Тобто це воздухопроницаємость погана. Чим більше цих тріщин, тим гірше тримає тепло ця стіна. Вона продувається тупо вітром. Тому виходить так, що для того, щоб зменшити оцей ефект, хочете ви, чи не хочете ви, чи не хочете, але вам потрібно стіну штукатурити. Розумієте? Тобто, якщо пінопласт, під пінопласт ви штукатурите, щоб клеїти його під гребенку, щоб не було ось тут, не дай Боже, пустоти, де може волоха збиратися, так? То мінвату треба штукатурити, щоб зменшити фінішний слой шпаклювання, щоб ви його не перевищили більше, ніж там 5 мм, потім, тому що потім буде ще декоративна штукатурка, це ще декілька міліметрів. Розумієте? І ось тому для мінвати використовуються зараз силікат силіконової декоративної штукатурки для того, щоб була максимальна паропроникність. Навіть на основі цементу зараз не бажано брати під мінеральну вату. Зрозуміла історія. Тобто процес один, але призначення різні. Пінопласт для того, щоб не було пустоти, під мінеральну вату, щоб зменшити фінішний шар оздоблювання. І не порушувати нормативи ДБН по паропроникності шарів. Не забувайте ставити лайки ось і писати коментарі.